ідентифікувалася нова ніша для використання велосипедів. Це умовно переселенці, тобто люди, які змушені були переїхати зі свого звичного хабітату в нове місце. Це те, що принесла нам війна. Мене звуть Вадим Денисенко, я міський планувальник. Маю зараз своє бюро партисипативного планування, яке називається СІТЕ. І я співзасновник проєкту Bikes for Ukraine. Ми в Києві, в Україні. Київ сьогодні – це місто з історією з часів середньовіччя. Місто, яке урбаністично намагається розвиватися, створювати якісний простір, водночас іще має значно більше потенціалів, ніж реальних досягнень. У нас 3,5 мільйони мешканців в агломерації, є метро, є колосальна система громадського транспорту і зароджується система велосипедної інфраструктури. Причина такого низького використання велосипеду – це банальна відсутність безпечної інфраструктури. Людям страшно вилазити на дорогу тоді, коли їх можуть збити. У нас величезні проспекти, система пересувань, вона орієнтована на авто. Водночас працював веловідділ в департаменті транспорту. В стратегії розвитку міста існувала ціль збільшити кількість пересувань велосипедом до 5% від усіх пересувань в місті. Звичайно, вторгнення дуже пригальмувало ці процеси. Після початку вторгнення Росії в Україну у нас дві такі протилежні тенденції відбуваються. З одного боку, люди значно більше почали використовувати автомобілі, тому що вони потрібні військовим, вони потрібні для швидких переміщень, для евакуації. З іншого боку, ідентифікувалася нова ніша для використання велосипедів, умовно переселенці, тобто люди, які змушені були переїхати зі свого звичного хабітату в нове місце. І от якраз на цій новій ніші несподівано для нас, до мене, моїх друзів, знайомих, почали звертатися і просити велосипеди. І так з'явилася ідея Bikes for Ukraine. В Україні є дві організації Bikes for Ukraine. У нас однакова назва, і ми насправді друзі. Ми зараз займаємося одним і тим самим, оскільки як вони працюють з ГОшками, які займаються гуманітаркою або переселенцями, так і ми. І вирішили просто, що ми будемо співпрацювати, ділитись велосипедами, ділитись веломайстернями. В Чернігові, на півночі України, є така прекрасна організація «Екомісто», і вони, щойно Чернігівщина була деокупована, почали, по суті, бути операторами таких вживаних велосипедів з Європи. Мене звати Сергій Безбородько, я громадський активіст, і зараз я займаю таких дві позиції і виконую дві ролі. З одного боку, я директор Центру стартапів і інновацій «Перемога». З іншого боку, я керівник громадської організації «Екомісто», і ми вже 8 років робимо різні урбаністичні також проекти з різного масштабу, різного сенсу, але все це навколо міста, навколо спільнот, навколо цілей сталого розвитку, навколо збереження зелених зон. І от, зокрема, зараз, під час війни, кампанія Bikes for Ukraine, яку ми робимо, вона для того, щоб допомогти підтримати сталу міську мобільність для тих, кому вона найбільше зараз потрібна. Тобто це соціальні працівники, медики, волонтери і вимушені переміщені особи. І, зокрема, сьогодні ми передавали велосипеди в модульне містечко. Оскільки там відбувалися дуже активні бої
на території області, і величезна кількість людей постраждала, і вони взагалі не мали там ні громадського транспорту ніякого, ні можливості рухатися на автомобілях через замінованість доріг, придорожних територій. І для них велосипед це взагалі був єдиний спосіб пересуватися. Багато волонтерів, як велокур'єри, доставляли продуктові набори для маломобільних груп, для літніх людей, для жінок вагітних. Тобто ми намагалися як велокур'єри під час блокади і окупації бути також корисними, як спільнота. І нам стало очевидно, що треба більше велосипедів, тому що бажаючі є, а не всіх є велосипед. І ми почали шукати можливості і придумали такий бренд Bikes for Ukraine і компанію. Зараз така компанія, вона набирала такий загальноєвропейський вже масштаб, і інколи це муніципалітети вирішують віддати свої велосипеди, конфісковані або зібрані якось благодійниками, або якісь, наприклад, компанії шерінгові, як Lime Bike Berlin, який передав більше 500 велосипедів в Україну, списаних, вживаних, а з них близько 200 в Чернігові відновлені і катають. І ми почали думати, де нам взяти велосипеди для того, щоб реалізувати цю програму. І я згадав Мікаела Колвіла Андерсена і запропонував сконтактувати з ним, оскільки він данець, він досить відома людина в світі велосипедів. Ми налагодили контакти з Мікаелем і вже через нього отримуємо вживані велосипеди з Європи. Веломайстерня самого першого дня ми її і позиціонували як соціальну. За допомогою наших друзів, партнерів, донорів ми здобули собі класний інструмент. Ми повністю укомплектовані на всі випадки життя, майже. І ми почали організовувати велотолоки. Волонтерство в плані відремонтувати велосипед – це також певна ніша, і це цікаво, що воно збирає тематичну спільноту людей, які трошки розбираються в механіці, які самі катають, і це круто. А тут хлопці зараз займаються ремонтом чергового велосипеда. І веломайстерня, як я сказав, тут тимчасова. Про це, як це має бути в кінці. Тобто веломайстерня буде розміщуватися в морському контейнері на задньому дворі кінотеатру. І в перспективі цей забор прибирається, а отут інтегрується морський контейнер, який ми будемо утеплювати, підводити туди електрику. Тобто веломайстерня буде в контейнері. І цей дворик ми активуємо для потреб спільноти. І це буде окремий вхід в велокухню. Ми зрозуміли, що ми можемо працювати не лише з переселенцями, але й з волонтерськими організаціями. Так ми почали передавати велосипеди в деокуповані регіони, наприклад, в Чернігів, де їх ремонтували і роздавали далі людям, які їх потребують. Ми почали передавати на деокуповані території півдня України, це Миколаїв і Миколаївська область. І дуже багато велосипедів ми передали в Херсон, оскільки в той момент там якраз розростався при Червоному Хресті штаб веловолонтерів, які починали розвозити після вибуху Каховської дамби гуманітарні вантажі по території міста і обласних містечок, які постраждали від затоплення. Мене звати Ольга. Працюю фахівцем по сім'ям СЖО. Це складні життєві обставини, які потребують підтримки. Працюю фахівцем у Бучанському центру соціальних служб та психологічної допомоги Бучанської міської ради. Працюю я фахівцем на 6 сіл. Це Тарасівщина, Синяк, Гаврилівка, Луб'янка, Воронківка, Червона. Між кожним селом це 3 кілометри. Це один день я їду в одне населений пункт, на другий день я в другий населений пункт. І поки я не об'їжджу свої сім'ї, ці, що в мене стоять
на обліку. Я не повертаюся. Отримали в нас медицинський персонал, Укрпочта отримала 3 велосипеда. І фахівець із соціальної роботи, також в мене по бабушках вона отримала, і я отримала. Час зараз такий стан, що бензин дуже дорога, пересуватися кожному десь потрібно. Ну, відновився транспорт, як там автобуси ходять, маршрутки ось на Київ, на столицю. От. Але більшість на велосипедах люди рухаються. Я можу сказати, що за цей час орієнтовно близько 1200 велосипедів було привезено, плюс очікуються нові поставки, але кажу, щоразу запит більший і більший, велика кількість громад, велика кількість організацій дізнається про нас. І у нас вже ліст на запити більше 1000, у іншого Bikes for Ukraine близько 2000. І я впевнений, що є ще організації, яким цим займаються, і у них так само запит росте і росте. Муніципалітети явно почали серйозніше ставитися до велосипеда, розглядати його як повноцінний транспорт. І я впевнений, що наша робота, вона прямо зараз не приносить відчутних результатів по інфраструктурі, але в подальшому вона є каталізатором того, що інфраструктура, місцева влада буде відчувати більшу потребу її створювати через тиск громади.